і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, щоб було видно людям, що вони постять. Істину кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Слава Тобі! Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Це нехай теж нам буде прикладом. Ця свідомість того, що маємо пробачати від щирого серця, як в останній раз ми відходимо, пам'ятаючи про те, що всі ми земні люди, пам'ятаючи про те, що тіло наше намічне, але пробачення Господнє, яке до нас є безмежним, і Він, власне, є до нас прикладом. Взагалі, виходячи в пустиню, давні монахи розуміли, що це місце випробування особливого. Бо знаємо зі Старого Завіту, що колись народ ізраїльський мав таке свято Йом-Кіпур, коли вони покладали свої руки на запах відпущення і відпускали його нормально в пустиню. І той цап там жив в пустині, це означає і вмирав там, це означає, що всі гріхи народу переходили в пустиню. І коли монахи виходили в це місце, то вони виходили на страшне випробування, на дуже жорстоке. І дивлячись на історію греко-католицької церкви, зокрема, на території Білорусі, теж згадуємо 1839 рік, коли церква була просто повністю знищена через те, що примусово була долучена до імперської церкви. Але ми також з вами пам'ятаємо і про рік 1939, коли Господь благословив цей народ тим, що митрополит праведний Андрей Шептицький послав тимчасовим екзархом на Білорусь власне Миколая Чернецького, блаженного Української греко-католицької церкви. Після нього вже прийшов Антон Іванцевич. І мені, як редемптористу, як співбрату тому Миколаю Чернецькому у монашестві, це є дуже близько до серця. І я так дивлюсь на цю історію нашу українську, білоруську історію, і просто бачу надзвичайні історії ці випробування, але церква постійно відроджується. Були переслідування в Радянському Союзі, розумієте, люди по хатах там десь правили. Оці наші, які пережили підпілля, розповідають надзвичайні речі, як вони там ховалися, як вони там через вікна вилазили, коли КГБ там на їх радянське не доходило. Навіть розповідав владика Василь з Тернополя, що жінки його в хустку одягнули, що він мусив просто так ховатися, як жінка, і світло вимкнули, щоб його не бачили. І це, якісь такі речі відбувалися з церквою, але Господь є вірний. І святого Йосипа Обручника, і святого Миколая Чернецького, ті, що з ним, і святих мучеників, що їх єде, і всіх святих, помилуй і спаси нас, як благий чоловіку любець. Амінь. Через хвилинку буде традиційне благословення, можна буде повіншувати. Я поки зроблю оголошення. Дарую вам силу, Духа Святого. Пам'ятайте, що ваша праця дуже тяжка, але так необхідна нам, грішними християнами, і без вас ми пропадаємо. Ми дуже раді вас часто бачити нас, ми будемо надіятися, що ви будете мати змогу, бо Бог благословить вас частіше. Так, якщо хтось є з Тернополя, Багато. Ось на Східний заїжджаєте теж. Східний масив, концерт біля літака. Велика Матері Божої стане помочі. Там вас не чекаємо. Господь Бог Ісус, що створив небо і землю. Ти, наше сонце,
разборчиво, там что хотели на YouTube chyba wisieć. Дуже добре. Показать своему изумию, что ты тут все ничего положил. Ми маємо надію, що він не буде бачити особливо. Добренько, дорогі, тут сьогоднішня тематика у нас є доволі така постна, бо ми виходимо з вами у Великий пост. Це означає, що певні речі з Старого Заповіту можемо взяти собі, певні духовні речі, як використовувати їх під час Великого посту. І для нас сьогодні особливо важливим є момент, коли Якуб змагається з Богом. Якуб, який знаходиться у пустелі, і він там зустрічає Бога і змагається. Ісус Христос. Ty wyraszył świecza nie Twojego, którą w Mińsku. Panu my przebaczamy Ciebie, że Ty jeszcze nie o Mińsku. Haj Boże się błogosławić. A zaraz zapraszają tak samo na ukraiński niemki czaj i szokolaczki u kafe. Gaście, to jest standard. I sobie bardzo dziękuję. Слава Віки. І ти руки мити, двічі, я вже структурила. Proszę,